А це Бахмут. Усі виборчі дільниці відкрилися вчасно. Зранку охочих проголосувати небагато. Куди більша черга в сусіднє відділення банку. Бо монетизувати субсидії треба. І це не чекає, жартують люди. Зараз карточку відкрию в Ощадбанку на субсидію. І піду обов'язково. Ті, хто прийшли віддати свій голос від майбутнього президента, очікують змін на краще. Надіємося, що буде все-таки лучше, ніж зараз. Немножко на людей обратять внимание, на производство обратять внимание, молодим работать негде. Округ великий. Тут сформовано 163 виборчі дільниці. Вони розташовані в самому місті Бахмутському та Лиманському районах. Усі працюють за графіком. Всі комісії сформовані на сьогоднішній день. Всі комісії на 8-му годину відкрилися. Всі працюють в штатному режимі. У нас 12 спецдільниць. Це дільниці, які утворені у військових частинах. Також у нас є дві спецдільниці, які працюють у СІЗО. І у нас є спецдільниці, які працюють у лікарнях. Проголосувати можна до 20-ї години, тож не гайте час. Олексій Куделя, Олена Успенська, Марія Сергієва, телеканал «Донбас».